Декілька працівників встановлюють нове бортове скло. Є? Є. Сіло? Так. Отлично. Чи вперед? А ти так? Ну, у нас тут є 4 мм. З початку повномасштабних бойових дій комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» має 31 пошкоджений тролейбус. З них 30 пошкодили 12 та 14 липня. 5 з них не підлягають відновленню, говорить директор підприємства Юрій Сметана. 13 з них – це здебільшого скло. Взагалом ми замовили 56 елементів скла. На даний момент вже 8 одиниць ми відновили та плануємо в вівторок випустити їх на лінію. Зараз, на сьогоднішній день, випуск 29 одиниць, з вівторка буде 35 одиниць рухомого складу тролейбусів рухатись по місту. Скло замовляли у Львові. Коштувало це 230 тисяч гривень. Від моменту, як його замовили, до дня, коли вантаж прийшов на підприємство, минуло 8 днів. За 2 дні обстрілів збитки перебільшили 11 мільйонів гривень по підприємству. Тому що в нас не тільки тролейбуси, це і адмінбудівлі, і скло, і все, але більше 11 мільйонів гривень лише за 2 дні підприємство зазнало збитків. Поряд тролейбуси шпаклюють, миють та готують до виходу на маршрути. Олександр Гордієнко, Вікторія Андрушків. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.